Олександр Дзицюк, Ігор Декусар, Віктор Воротнюк та ще 7 водіїв комунального підприємства «Електротранс» кілька місяців евакуювали цивільних з окупованих територій Донецької області. У супроводі миротворців вивезли кілька тисяч людей. За це чоловіки отримали ордени за мужність 3-го ступеня. Декусара Ігоря. У відрядження поїхав за власним бажанням, каже Олександр Дзицюк. Виїхав на автобусі, що закріплений за ним в електротрансі. Він та решта водіїв базувалися у Запоріжжі. Один евакуаційний рейс міг тривати з тиждень. Не то, що страшно, ну неприємно спілкуватись. Було 16 блокпостів. Це на кожному блокпосту виводили мужчин з автобуса, вистраювали їх в шеренгу. Перевіряли документи, роздівали, перевіряли татуювання, чи немає слів, кого татуювання було таке пов'язано з Україною. Ну, таке, то заводили, у них там були облаштовані свої катувальні, і били, і забирали і телефони, і речі. Під час одного з евакуаційних рейсів кропивницькі водії потрапили під обстріл, розповідає ще один з шоферів Віктор Воротнюк. Починаються постріли і там. За 300 метрів 200 падає, потім 100, і потім це все супроводжується вібрацією стекол. Прилетів осколок прямо в лобове стекло, ну стекло видержало, все. Ми потім заклеїли його красним крестом, у нас супроводжував красний крест, переді дав одразу наклейку, щоб воно не розсипалося. Під час поїздок водії ховали свої телефони, аби їх не забрали окупанти. Втім, кілька фото та відео, які могли б бути корисними для наших військових, все ж таки робили. Наші зустрічали нас, вплоть до того, що ми навіть їхали з виключеними фарами, включали аварійку. Це міжнародна у них договорено, що це їде колона. От, ми приїжджали туди в темноті, вже на нашій території включали світ. Всі пасажири хлопали нам. Ну, коротше, десь так. Місяці евакуаційної роботи були складними. Водії могли не спати кілька діб чи ночувати в одному автобусі, а спілкуватися з рідними вдавалось рідко. Але найтяжчим випробуванням став полон, в який потрапили чоловіки. Вони до відділку нас якраз підвели, все. Виходьте з автобусів, завели нас в відділок, позабирали всі телефони, документи, ключі від автобусів, ну і так. На цьому і залишились ми там. Простояли там в коридорі, ну, цілий день простояли. Вони там розбирались, навіть присісти не розрішали. Присів коло стінки на корточки, вони встань, цей самий не стой. Ну, так. Не їли, не пили. На вечір нас посадили в камеру. 3x4 камера така, і нас туди 16 чи скільки чоловік засадили. То посиділи. І вночі нас оттуда відпустили. Після полону водії змогли виконати ще один евакуаційний рейс і вже в червні повернулися додому. Героями себе не вважають і жоден не шкодує, що поїхав у відрядження. Приємно, звісно, отримати нагороди. Приємно, звісно, приємно. Кожному чоловіку приємно, що ти щось виконав для своєї країни, для своїх людей. Навіть приємно те, що в книжечці відкриваєш і підпис президента. Ну, дуже приємно, що ми внесли якийсь внесок до приближення нашої перемоги. Після відрядження водії отримали двотижневу відпустку. Нині четверо з них служать в ЗСУ. Решта, цілі та неушкоджені, повернулися до своєї роботи. Найближчими днями герої з Кропивницького виконуватимуть перевезення на маршрутах 104 та 46. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН.